Доброго дня, шановні. Хочемо сьогодні продемонструвати вам якість насіння огірка Cassius. І хочемо показати вам оригінальну упаковку нашого насіння. Ось воно виглядає в такій упаковці. Це оригінальна упаковка. З цієї сторони ще покажемо. Так, і зараз розріжемо пакет і покажемо, яка якість цього огірка в цій упаковці. Дивимось. Ось упаковочка герметично закрита. Фольгірований пакетик. Висипаємо насіння. Дивимось. Все дуже гарно оброблене. Ось. Можна ближче там подивитися. Бачите, насіння нема ніяких домішок, нічого. Все дуже добре, якісно. Так що, будь ласка, замовляйте. Гарного дня. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити вихід нових відео.